На ремонті у нас iPhone 7. Будемо міняти основну материнську плату. Трошки поміняв формат записі відео. Зараз будемо розбирати, доставати саму плату і ставити нову. Так як у нас ця плата повністю повреждена. Ну і ще плюс на iCloud. Сама плата у нас повністю оригінальна. Також на 128 ГБ. Йде в комплекті разом з Touch ID. Сам тач у нас робочий, повністю розблокірований. Ну і міняємо і ставимо. Собрали, плату поміняли, все у нас працює. Версія iOS 15.1 сама остання, сим-карта теж працює. Функції айфончика, всі які тут є, Touch ID, все у нас працює, так що можна надавати клієнту.